Моє вітання, з вами Яна Кондратєва з прогнозом погоди на середу 18 січня. Дніпру синоптики прогнозують хмарний та доволі морозний день. Вночі стовпчики термометрів зафіксують мінус 11, вдень очікується мінус 7. Вітер північно-східний 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, можливі невеликі геомагнітні збурення. А гарно відчувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. В містах області у середу також очікується хмарна та морозна погода. У Марганці та Нікополі вночі середи стовпчики термометрів мінімально зафіксують мінус 13. Вдень температура підніметься до мінус 4. Також синоптики попереджають про сильні пориви вітру. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі синоптики прогнозують 11 градусів нижче нуля. Вдень очікується 5 градусів морозу. Відчуватиметься холодніше через сильний північний вітер. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді вночі температура опуститься до 11. Вдень очікується мінус 4. І це вся інформація про погоду. Нехай вона не буде несподіванкою, а на душі завжди буде тепло та сонячно. Зустрінемось на 9-му.